вітання усім, хто зараз з нами. Розпочинаємо наш інформаційний випуск новин. Сьогодні близько 10-ї години жителі села Стінка, а саме релігійної громади, це у Бучацькому районі, планують приїхати до архієпископа Тернопільської і Кременецької православної церкви України з проханням приєднати їхню релігійну громаду до православної церкви України. Про це нам повідомив завідувач канцелярією Тернопільської єпархії Володимир Зубілевич. Зазначу, 31 січня 194 парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід цього храму до православної церкви України. Таке рішення вони прийняли на зборах релігійної громади. Загалом на них були присутні 226 осіб, з них проти переходу проголосували 32. За словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. На сьогодні заплановане судове засідання за позовом Варвари Кухаревич, колишнього директора Почаєвської школи, звільнення якої ініціювали батьки школярів. Вона судиться, щоб повернути свою посаду та вимагає грошової компенсації за звільнення. Про це нам повідомив депутат Почаєвської міської ради Тарас Паляниця. Зазначу, Варвару Кухаревич батьки учнів звинувачували у розтраті коштів на ремонт школи і у поганому ставленні до дітей та до них. Батьки школярів зібрали близько 400 підписів, була створена спеціальна комісія, яка визнала роботу директора школи незадовільною, і керівника навчального закладу звільнили, каже Тарас Паляниця. За добу на Тернопільщині сталося 2 пожежі. У Капустинцях з Березького району вогонь спалахнув у приватному домогосподарстві. Полум'я пошкодило гараж, лазню, котельню, речі домашнього вжитку на площі 150 квадратних метрів та перекриття господарської будівлі на площі 120 квадратних метрів. І у селі Остап'я Підволочиського району горіла господарська будівля, вогонь пошкодив дрова та речі домашнього вжитку. Під час пожеж ніхто не травмувався, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький. Вчора ввечері бригаду медиків викликали у село Біла Тернопільського району. У 30-річного чоловіка було вогнепальне поранення. Він помер до приїзду медиків. Загалом за добу в області лікарі швидкої 403 рази виїжджали на виклики. У Тернополі було 190 викликів і госпіталізували 30 людей. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. На завершення маємо позитивну новину. За добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, є 3 немовлят, 1 хлопчик і 2 дівчаток, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 діток, 3 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.